А на моєму уявному годиннику ви ніколи не повірите, що на моєму уявному годиннику новий випуск довкола ботанічних новин. І сьогодні у наших гостях фрукт, про який я давно мріяв. І не забувайте, що мріяти небезпечно, бо мрії здійснюються. Фрукт у мене в руках. А тепер нехай проричить динозавр. Ого, та це ж цитрус Австралазіка. Він же пальчиковий лайм. Лайм палець цими милими плодами не можна зарядити фамільний тетріс. Це відсилка до пальчикової батарейки. Але вони можуть цілком зарядити людину своїм фірмовим смаком, який відомий не такій вже й великій кількості людей, адже рослину комерціалізують, комерціалізують та все ніяк не викомерціалізують. Ви прослухали текст однієї з скоромовок, якою мене катує режисер версії аудіокниги Фрукти проти овочів. Пальчиковий лайм це дерево або кущ за вишки два метри. На рослинах формуються білі квітки, які за велінням невідомого кавки перетворюються на отаку от пальцеподібну штукенцію завдовжки 4-8 сантиметрів. Усередині вона найчастіше зеленкувата, але можливі й відхилення від канону, і навіть стрибоку гречку рожевого кольору. Зростає це добро в дощових лісах субтропіків Австралії. Про необхідність насіяти пальчикових лаймів від Києва до Лубен говорили безліч колонізаторів, яким доводилось куштувати ось таку штуку. Проте, дякуючи хіпстерам з інстаграмом, які канонізували цей цитрус, як гурманське їдло, пальчиковий лайм із У середині плоду сік зберігається в мініатюрних кульках, які нагадують ікру якоїсь риби і не менше коштують. У стравах та напоях ці колбочки весело вибухають, заливаючи смакові рецептори своїм начинням. Сік з цього фрукта кислий, наче сік лайма, і моє обличчя, коли я читаю фейсбук національної поліції. Пальчиковий лайм маринують та мармелодизують. Та що тут говорити, якщо цей лайм навіть сушать? Що далі зелений борщ, фаршировані кабачки? Проникати ця культура в країні західного світу почала в 1990-ті роки. У нульових її вже можна було зустріти в ресторанах з вибриками. Ну що ж, а тепер навіть я отримав 42 грами цієї чудової рослини, і тепер я весело хрущу нею під найближчою вишнею. Ну і так, скоріш за все, хрумкочу, але слово хрущу в травні теж переконливо наполягаю, що є воно в цей місяць нормативним. Загалом я давно хотів скуштувати, як я вже говорив, пальчиковий лайм. Але, по-перше, все, що пропонувалося, це під замовлення, і це щонайменше е, 2 кілограми, і коштувало це надзвичайно дорого. Е, ну і окрім того, от одного разу я зустрів це у Лесільпо. Це не реклама, це раптом що, якщо ви захочете уполювати цю рослину, ціна була 5 тисяч за кілограм. Мінімальна кількість, яку можна зважити в сільпо, це 40 грам, тому 42. 2 грами, це, здається, чи 5, чи 6 таких лаймів я отримав. Ну, і саме тепер варто переконатись, які ж вони на смак. Ну, по-перше, вони, на вигляд супердивні. Так? От, е, вони супердивні, окрім того, що вони супердивні, е, вони досить пружні. Їхній запах досить такий легкий цитрусовий, солодкий запах без ноток кислоти. Подивимось, що тут всередині. Я розрізаю наш лайм на опіл. І дивина починається просто відразу. Коли ви розрізаєте більшість цитрусів, то що відбувається, як правило, бризкає сік у всі боки. Ви всі залиті поліквачі липкою масою страждаєте або ж навпаки радієте, що невдовзі поласуєте продуктом. Тут нічого такого не відбувається сік ніде. Не виливається, тому що тут вмістилища соку це округлі кульки. Вони досить схожі цим на памело, де утворюються не кульки, але досить такі міцні, ну я не знаю, волокна і всередині яких є сік. І тому памело можна їсти не забризкуючись нічим. Тут щось подібне, але тут кульки, які ось добряче нагадують справді якусь ікру. Після розрізання вже відчутний запах. І відразу скажу, що так це на 100% запах лайма. Ну тобто, тут, можливо, якісь ніжні вершкові нотки є. А, справді щось подібне вловлюю, але це лайм. Не такий вибиваючий паморок і вам лайм, але лайм. Ну і тепер я це скуштую. Для того, щоб робити фотогенічні фотки, треба ось так понатискати на лайм, щоб потім вилазило ось оце вмістилище. І виглядало ну вкрай дивно. Тепер це лайм начинений якимсь пшоном. Найцікавіше, що в цьому є, це текстура. Тому що, по суті, смак дуже схожий до лайму. Звичайного лайму, який ви, безперечно, відчували. Але через те, що тут є мікродози цього лайму, які заховані в кульки, і через те, що відчувається хрусткість через змінену текстуру, і смак змінюється. Це досить кисло. По шкалі йде 0 це вода, а 10 це лимон. Я б сказав, що тут м тверда сімка. Тобто, не найкисліше, що я їв у своєму житті. У невеликих кількостях досить приємно. Але у великих кількостях, напевно, буде кисло. Хоча для того, щоб отримати великі кількості, то необхідна велика кількість коштів або ж проживання у місцях вирощування солодкості. Солодкості я майже не відчуваю. Тобто, від шкали, D0 це вода, а10 це цукор, то тут о, солодкість, ну, можливо, одиничка. Звісно, тут є цукри, але вони добряче замасковані кислотою. Ну, і ще один показник будь-якого цитруса це гіркота. У м'якоті гіркоти взагалі не відчувається, Тобто, по шкалі де 0 це вода, а 10 це. Шкірка грейпфрута, то тут теж нуль фактично ближче до води. Гіркоти невідчутна. Ну і скуштуємо шкірку, тут вона м'яка, можливо, через те, що вона трішки підсохла, але якщо вона так зробила, то це через те, що, перш за все, цей фрукт, очевидно, дуже довго не лежить, тому що вона всихала фактично на очах. Шкірка досить істівна, м -м -м. вона має певну гіркоту. По вищі згаданій шкалі гіркоти. Це буде десь, напевно, четвірка не найгіркіша. Їсти можна цілком можна їсти відро такого трішки гірчить, але ок, цілком ок. Отже, що я можу сказати? Ну, по-перше, це справді варто спробувати, якщо є така можливість. Е, тому що, ну, перш за все, цей акт розрізання і багатогодинного вдивляння у пліт е, це досить чудове проводження часу. Рекомендую. По-друге, це справді смачно. Е, це можливо, е, якщо ви захоплюєтеся якоюсь молекулярною кухню в себе на кухні, то можна щось придумати з цим, тому що це насправді чудовий інгредієнт для багатьох речей для того, Приготувати щось цікаве, ну зрозуміло, що у нано кількостях, ну принаймні, в моєму випадку. Отже, я цей фрукт рекомендую. Він дуже цікавий в тому плані, що він справді прикольний. А, і що я ще рекомендую, то це поставити полекс або великий палець на латині цьому відео, написати компліментарний коментар, у якому можете вказати, чи куштували колись пальчикові лайми, чи ні. Або чи хочете цю штуку скоштувати. Ну і власне на цьому що все. Дякую вам за увагу. Зустрінемось зовсім скоро.